Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь «Гарячу лінію». Разом зі мною в студії виконуючий обов'язки начальника управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради Микола Нікітін, а також директор благодійного фонду «Альфа-НІК» Євген Ткачишин. У студії працює Олександр Молодцов, і ми сьогодні будемо бесідувати про особливості молодіжної та сімейної політики у Миколаєві. Доброго вечора. Хотів би розпочати з того, що я вже зараз озвучив. Що таке молодіжна політика, які є віхи в нашому місті? Ну, по-перше, доброго вечора усім. І мені хотілося б одразу сказати про те, що державна політика поширюється, молодіжна політика поширюється на громадян віком від 14 до 35 років. І основним документом, з яким працює наше управління у справах сім'ї, дітей та молоді, є міська програма «Молодь» на 2013-2017 роки. Розроблена вона, перш за все, для проведення цілісної молодіжної політики у місті. Управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради є координуючим органом між громадськими організаціями, інститутами громадянського суспільства міста, нашого міста та виконавчими органами міської влади і інших рівнів для того, щоб якомога краще і більш насичено, активно молодіжну політику впроваджувати і в суспільстві, в життя нашого міста і таке інше. Ще можу зазначити, що управлінням нашим у 2014 році було проведено, як перш за все, 80 заходів з молодіжної політики, розпочинаючи від заходів, які стосуються перш за все дітей, і підходимо ми до молоді. І наша молодь в нашому місті, слава Богу, є надзвичайно активною. Вони співпрацюють з нашим управлінням, співпрацюють з органами місцевого самоврядування. Тому я вважаю, що на достатньо високому рівні виконується. Хотілося б дізнатися більше про заходи. От що ви скажете, Євген Олександрович, ваш благодійний фонд, напевне, веде активну діяльність і в світлі того, що от вчора в місті та у всій Україні відзначали День захисту дитини. Як справи? Добрый вечер всем. Виталий. Я хочу сказать, что благотворительный фонд «Альфа-НИК» сфокусировал свое внимание на заботе о детях, создание необходимых условий для того, чтобы дети были счастливы. В частности, я говорю сейчас о детях, лишенных родительской опеки, или детей, которые остались без родителей. Фонд в городе Николаеве созидает такой центр, социальный городок, где дети обретают семью, обретают жилье, обретают хорошее окружение и могут полноценно развиваться. Но это не единственное, чем мы занимаемся, поскольку мы сфокусировались на помощи. В данном случае этим годом, 2015, мы поддержали семьи беженцев-переселенцев. И одеждой, и продуктами. И что касается мероприятий, то буквально в май месяц он полон таких хороших мероприятий, поскольку три праздника идут как бы группой. Там 15-го день матери, 25-го день семьи, 1 июня это день защиты детей. То есть это как раз та группа праздников, к которой мы имеем непосредственное отношение. Так. И поэтому мы провели буквально за последнюю неделю два больших мероприятия, одно из которых было слет приемных семей. Проходил он в детском оздоровительном лагере «Дельфин», вот, где присутствовало 19 семей приемных и детских домов семейного типа, из них 5, в которых воспитывается 76 детей. Кроме того, я являюсь отцом на сегодняшний день 10 детей, 7 из которых приемные. Поэтому мы занимаем активную жизненную позицию в том, чтобы детей счастливых было больше. Потому что я вспоминаю, знаете, слова Альберта Эйнштейна, который сказал следующее, что мы не можем говорить о великих свершениях, доколе на земле существуют несчастные дети. А что такое несчастные дети? Это означает, что следующее поколение вырастает несчастным. А кого рождает следующее поколение несчастных родителей?
Несчастных дітей. Питання поза сценарієм. А чи вистачає батьків часу для того, щоб десятером дітям дати частину уваги, тепла, навчання, зрештою? Делаємо все можливе, щоб цього всього було достатньо. Гаразд. Ми повернемось до молодіжної політики у Миколаєві. Я знаю, що при Миколаївському міському голові створений молодіжний орган, який надає, так би мовити, консультативні або допоміжні функції. Розкажіть, будь ласка, в чому його особливості і чим займається? Так, цей орган називається Рада з питань молодіжної політики при Миколаївському міському голові. Налічує він на сьогоднішній день 35 членів. Перш за все, це представники громадських організацій міста Миколаєва. Ось найактивніші. Орган повинен проводити свої засідання не рідше, ніж один раз на квартал, в принципі, чого зараз, що зараз ми робимо. Ось, перш за все, хочу зазначити, що це консультативно-дорадчий орган. Молодь міста, якщо в неї є якісь побажання до міської влади, якісь є зацікавленість якась, якісь інтереси, пише офіційного листа на управління наше, безпосередньо звертається до міського голови, і у тому разі ми скликаємо Раду з питань молодіжної політики при міському голові. Головуючий на молодіжній раді, звичайно, є міський голова, він має двох заступників, він має секретаря і членів ради. На молодіжній раді розглядаються найрізноманітніші питання. Особливо хочу зазначити, що на раді, яка відбулася майже місяць назад, було розглянуто два дуже важливих питання. Це велорух у місті Миколаєві, розвиток велоруху в місті Миколаєві. І друге питання – це розвиток туристично-інформаційного центру міста Миколаєва. Молодь підготувалася надзвичайно добре до цих питань. Були чудові виступи лекторів. Були надзвичайно гарні пропозиції, підготовлені відповідні протокольні доручення органам виконавчої влади. І вважаю, що робота буде тривати так і надалі. І все, скажімо так, як було заплановано на молодіжній раді, і буде у нас відбуватися. Хоча треба зазначити і те, що, і це приємно відзначити, що молодь нашого міста надзвичайно активна, в них інтереси різні. Проте, коли ми їх об'єднали ось такий орган, то отримали добрий результат. І добрий результат, перш за все, що немає не всі погоджуються з якимось певним питанням чи з якоюсь певною пропозицією. Існує суперечка, проте суперечка в форматі, в достатньому форматі. Суперечка призводить до того, що ми вирішуємо і винаходимо найважливіший і найкоротший шлях до вирішення цієї проблеми. Тому вважаю цей орган за потрібним, і він функціонує, і зауважу, і він не буде функціонувати. Проте до нього трошки згодом ми повернемося, молодіжної ради, ми будемо трошки робити зміни до положення. Ну, взагалі, рада працює. Я хотів би запитати таке земне, звичайне питання. Будь-які починання – це дуже добре, але все ж таки, як ми знаємо, залежить від грошей. Як фінансуються молодіжні проекти? Що цікаво в цьому питанні? Молодіжні проекти, перш за все, фінансуються з міського бюджету міста Миколаєва. Молодіжні проекти фінансуються через програму «Молодь», про яку я вже зазначав, на 2013-2017 роки. Як знає більшість молоді міста Миколаєва, я зараз кажу про молодь міста Миколаєва, що управління проводить конкурс. Ми проводимо конкурс на, скажімо так, конкурсна комісія вибирає найкращі конкурсні пропозиції або заходи. Конкурсна комісія два рази має свої засідання. По-перше, склад конкурсної комісії затверджується розпорядженням міського голови, як це і потрібно. Входять як громадські діячі, молодіжні. Також очолює нашу молодіжну раду заступник міського голови Шевченко Євген Валерійович. До складу входять також декілька начальників відділів і управлінь міськвиконкому, оскільки є такі надзвичайно важливі питання, без них вирішення не є можливим або, скажімо так,
аргументованим. І тому ті люди, коли ми розпочинаємо нашу раду, перше засідання відбувається в такому форматі. Молодіжні громадські організації, взагалі інститути громадянського суспільства подають до управління конкурсні пакети документів. Це вимоги. Це вже ми переходимо до саме процедури. Так, так. Подають конкурсні пакети документів. На першому засіданні комісія відбирає по критеріям найкращі пропозиції. Друге засідання, у нас вже є досвід такий, ми провели його не так давно. Друге засідання відбувається в розширеному форматі. Зустрічаються між собою члени конкурсної комісії, запрошуються представники засобів масової інформації, запрошуються усі небайдужі, і кожна громадська організація, кожен інститут громадянського суспільства захищає свій проєкт. Починаючи від фінансування, закінчуючи, як вони будуть його проводити, де, коли, хто буде залучений до виконання, яке він буде, звичайно, мати значення для розвитку міста, для розвитку молодіжного руху. Ось коротко я вам розказав про формат конкурсу визначення проєктів. Я повернусь вже до питання функціонування дитячих будинків сімейного типу. Скільки їх у Миколаєві і яка їхня основна особливість? І хотілося б, яка є в цьому питанні підтримка від влади, державна підтримка? На Україні є дуже багато хороших дитячих домів, в яких є все, включаючи п'ятиразове питання, трьохмісячний відпочинок на морі в літній період часу, хорошие условия проживания, много спонсоров, государственное обеспечение и все остальное. Но ни один самый лучший интернат никогда в жизни не может дать одного самого главного. Семейную атмосферу. Модели семьи для человека, для ребенка. Потому что завтра, вырастая этот парень или девушка, он должен создавать свою семью. А где взять образец семьи? Каким должен быть папа? Какой должна быть мама? Какие должны быть взаимоотношения между супругами, родителями, детьми и так дальше? Где модель? Ее просто в классическом государственном интернате не существует. Поэтому модель семейного воспитания, во-первых, это европейская модель, которая широко применяется в разных развитых странах, вот, она является наилучшим выходом. Безусловно, как бы государство смотрит, чтобы семьи были достойными, это очень важно, там есть целые критерии, как происходит отбор таких семей. Вот. И я заметил вот одну особенность. Я уже говорил, что у меня 7 приемных детей, 3 биологических. И вот у нас есть маленькая Сонечка, которую мы взяли, когда было 2 года. Ну, так случилось, что мама умерла, и осталось 3 детей без мамы. Вот. И вот прошло какое-то время, она адаптировалась, смотрю, это маленькая такая девочка, вот, ну, она очень такая маленькая, берет швабру, которая, ну, в 2,5 раза больше ее, и начинает мыть полы. И говорит: «Я как мама!» И продолжает. Это добрая иллюстрация. Это очень. Вы знаете, я говорю, вот так бы Соня лет до 20, и у мамы не было бы никаких проблем тогда вот в этой части вопросов, да. Поэтому семейная форма воспитания – это есть наилучшая форма подготовки детей, особенно оставшихся без родителей, к самостоятельной жизни. Это хорошая социализация. Мы понимаем этот вопрос, и поэтому мы широко пропагандируем это не только словом, но и делом. И более того, хочу сказать, что на нашем центре, который расположен в Лесках, запланировано проживание 4 таких семей, которые называются детским домом семейного типа, в которых мы запланировали проживание 40 детей. На сегодняшний день у нас проживает 3 семьи, в которых воспитывается уже 19 детей. И мы надеемся, что в июне месяце мы перешагнем 50% из запланированного. Да, и мы надеемся, что, как говорится, Бог пошлет нам добрых людей, мы сможем приготовить помещение. У нас как бы есть помещения, но они очень старые, есть, по сути дела, только стены, поэтому надо там делать ремонт, и мы готовы, может быть, если все будет хорошо, к Новому году открыть еще один детский дом семейного типа. Поэтому мы хотим сделать все для того, чтобы семьи были счастливы. В Николаеве на сегодняшний день, согласно официальной статистике на сайте горосполкома, 5 детских домов семейного типа и 12 приемных семей. Чем отличается? Количеством детей. Приемная семья до 5 детей, детский дом от 5 до 10. А в общей сложности воспитывается 76 детей.
Дякую за таку цікаву інформацію. Сподіваюся, у вас все вийде. У мене таке питання, раз ми вже говоримо про дітей. Як цього року буде проходити сезон відпочинку миколаївських дітлахів? Всі ми знаємо, що зараз не самий простий час, але все ж таки діти є діти. Як будуть відпочивати наші малі громадяни? Я вас запевняю, діти будуть відпочивати. І будуть відпочивати добре. Управлінням, міськвиконкомом міської ради вже підписано 3 договори з оздоровчими закладами міста Миколаєва. Міста Миколаєва та області, зазначаю. Перш за все, це «Дельфін» у Великій Корениці, його знають усі. Другий заклад – це «Маяк» у селі Рибаківка. І третій заклад – це дитяча учбова спортивна база «Динамо» у місті Очаків. Проте я хочу зазначити, що у нас виникли певні труднощі цього року, оскільки На жаль, заплановано у 2015 році відпочинок поки що 481 дитини. Це малий показник. Зазначу, що у попередньому році ця цифра була 1094 дитини. Пов'язано це перш за все з тим, що були певні складності у бюджеті міста Миколаєва, у складанні цього бюджету. Ось, проте, я дуже сподіваюся, що це не буде остаточна цифра. Ми, дуже сподіваюся, збільшимо її. Зазначу також, що діти оздоровлюються перш за все по категоріям. В нас є їх 9, починаючи від дітей-сиріт та дітей позбавлених. Це пільгові категорії? Це лише пільгові. Діти будуть оздоровлюватися, лише відпочивати, лише по пільговим категоріям. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти з багатозабезпечених сімей, діти-інваліди, бездоглядні та безпритульні діти, талановиті та обдаровані діти. Ось коротко я вам про це розказав. Розбиті вони трішки по категоріям, де буде більше охоплено дітей, з якої категорії, десь з якоїсь категорії буде трошки менше. Ще зараз у нас існує невелика проблема з тим, що необхідно надати відпочинок дітям так званих категорій вимушених переселенців та дітей зона АТО. Це для всієї держави, скажу, є проблема і певна проблема, проте я вважаю, що ми її вирішимо. Скільки таких дітей в Миколаєві? Таких дітей багато. Я вам точну цифру зараз сказати не можу, оскільки це 2 категорії. Проте їх майже 1000 взагалі. Цих дітей, які можна віднести до певної категорії. Проте не всі бажають і мають бажання відпочити у закладах оздоровлення. Це є теж така тенденція. Проте, я думаю, що ми вирішимо це питання в найближчий час. У нас вже є ідеї, завтра у нас буде зібрання комісія ще одна з цього приводу. І вважаю, що ми, якщо нас запросити ще один раз, розповімо вам про наші вже результати. І друге, я ще розкажу, що у нас існують відпочинкові табори з денним перебуванням дітей у загальноміських школах міста Миколаєва. Мовні курси. Так. На базі 53 школ. Шкіл розпочато цю кампанію з 2 червня по 19 червня. Буде охоплено 2200 учнів, перш за все. Те, що ви сказали про мовні табори, з числа 53 шкіл у 23 школах будуть проходити саме мовні табори. Дітки будуть харчуватися 2 рази на день. Вартість харчування буде складати 11 гривень. Це за 2 рази на день. І також я хочу вам сказати, що на харчування дітей з пільгових категорій з міського бюджету витрачено 118 тисяч гривень. І тобто діти з пільгових категорій будуть, скажімо, проводити свій час у відпочинкових таборах при загальних школах безкоштовно. Дякую. От ви в попередньому своєму фрагменті виступу ви от розповіли нам, що один із віх проєкту – це є велорух в Миколаєві. Так. Як рухається, зрештою, це питання і які є труднощі? Труднощів у Білорусі є багато.
По-перше, я хочу зазначити про те, що наша молодь дуже активна в цьому плані. Особливо варто відзначити, що в нас є надзвичайно гарна організація «Альтерспорт». Так, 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 вона відома. Так, вони, хлопці та дівчата, зараз надзвичайно активно працюють з цього приводу. Розробляються схеми, маршрути по місту Миколаєву, точки, на яких буде розташовані велодоріжки, велорух. Запускається пілотний проєкт. З міста Києва були запрошені до нашого міста експерти, які на протязі декількох днів вивчали місто Миколаїв з приводу саме розвитку велоруху. Тим паче, що велорух зараз, скажімо так, активно підтриманий міською владою, тема велоруху. Тому я вважаю, що у найкоротші терміни ми вже будемо бачити якусь чітку картинку, яку нам презентують, хоча б з декількома маршрутами по місту. От є така, я знаю, що є молоді, групи молоді, які в Миколаєві та й в соцмережах проводять яскраві такі спортивні свята, воркаут так званий. Це така от популяризація дійсно м'язів, здоров'я, молодості, краси. От як міська влада в цьому питанні допомагає отаким от? Ну, по-перше, атлетам. Міська влада завжди підтримує подібні заходи. Не є виключенням і цей рік. Восени ми вже розмовляли безпосередньо з громадськими організаціями, які будуть проводити даний захід, про нашу підтримку. І городяни міста, я вважаю, що побачать це дійство. І це дійство у цьому році буде більш яскравим, ніж раніше, більш на високому професійному рівні підготовлено. Тому я прошу вас залучатися, перш за все, до воркауту всіх, хто не є байдужий до цього виду спорту. А по-друге, я вважаю, що це дуже гарний приклад, перш за все, для сусідніх міст в нашій державі. Оскільки, відкрию вам невелику таємницю, є декілька міст в Україні, які приїжджали і навчалися саме у нас подібним заходам. Дуже добре. А от ми вже заговорили трішки не від дітей, а про більш дорослу активну молодь. Де молодь в Миколаєві може знайти вихід своїй, так би мовити, активній енергії? Я знаю, є у нас і скейт-парк, є проєкт, є, наприклад, вірьовочний парк. От так, так. Де, які умови там використання цих атракціонів? Умови використання дуже прості. Просто необхідно туди прийти. Якщо вони туди прийдуть, вони отримують масу насолоди. Це по-перше. По-друге, активна молодь в міста, та, яка на самому ділі є активною, вона знає, де їй бути. В нас дуже велика кількість громадських організацій в місті, підтриманих безпосередньо нами, тих організацій, які працюють просто самі. Тому, будь ласка, лише якщо молодь міста, яка до сьогоднішнього часу була, скажімо так, неактивна, може дуже швидко дізнатися з інтернет-порталу, з соціальних мереж міста Миколаєва, що саме відбувається у місті, які саме існують громадські організації, і долучатися до роботи в них і до активної співпраці. Повірте, нікому ніколи в житті не відмовлять у даному питанні, а лише навпаки, будуть як найбільше заохочувати дану категорію людей. Прежде всего было бы желание, наверное. Так, звичайно. Да, звичайно. Если человек не желает, ты никакими туда средствами его не затянешь. Ну, знаете, зараз... А если желаешь, то не удержишь. Зараз у молоді є такий вірний товариш, комп'ютер, і взимку ще зрозуміло. Але влітку, напевне, треба від цього відволікатися і виходити на вулицю. Євген Олександрович, я хотів би повернутися до теми функціонування вашого благодійного фонду. У нас вже не так багато часу. От ви розповіли про дійсно такий зразковий вид діяльності – робити добро і допомагати нашим найменшим, так би мовити, громадянам. Які є труднощі в цьому питанні? От прийомна сім'я, яка бере на виховання дітей, як це важко, наскільки яка є підтримка? Что касается поддержки, то государство оказывает поддержку и всем родителям, которые ступают на этот шаг доброты, детям
которые остались без родителей, государство оказывает ежемесячную поддержку в виде плюс-минус двух минимальных зарплат. То есть, в принципе, как бы тяжело ни было в стране и экономическое положение, прожить можно, пусть минимально, но обеспечить всем необходимым возможно. Понятно, время требует новых подходов, новых возможностей, каких-то там технического обеспечения, то с этим, конечно, посложнее. Но я бы хотел обратить внимание всех нас, наших слушателей, да, что сегодня крайне всего большая нужда в том, чтобы найти людей, чье сердце горит вот заботой о детях. Потому что... Я думаю, що сьогоднішня наша передача в якійсь мірі цьому посприяє. Шановні глядачі телеканалу «Миколаїв», гаряча лінія добігає кінця. З вами був Олександр Молодцов. Сьогодні ми говорили про справи сімейні та молодіжні. Разом зі мною були виконуючі обов'язки начальника управління у справах сім'ї молоді Миколаївської міської ради Микола Нікітін та директор благодійного фонду «Альфа-НІК» Євген Ткачишин. Я дякую вам за фахові коментарі. До зустрічі в ефірі. Дякуємо. Дякуємо.